Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк. Жорстоке вбивство у Тернопільському районі, смертельна аварія на Бережанщині і героїчний вчинок українця в Польщі. Про це та інше далі. На Бережанщині авто на смерть збило чоловіка, а водій втік з місця аварії. Вранці 9 червня на автодорозі неподалік села Посухів люди знайшли тіло 58-річного чоловіка. Краянин лежав у траві на правому узбіччі, а біля нього валявся увімкнений ліхтарик. Із травм загиблого було зрозуміло, що його збило авто. На місці злочину оперативники знайшли деталі від бусу. А вже згодом правоохоронці встановили особу і самого водія втікача. Дану дорожньо-транспортну пригоду скоїв мешканець з міста Бережани 84-го року народження, який після ДТП сховав свій автомобіль у Бучицькому районі. 35-річний бережанчанин 9 червня близько 4-ї ночі їхав за кермом «Мерседесу» і збив пішохода, який йшов узбіччям дороги, а після цього втік. Бус чоловік заховав на території домогосподарства матері. Сам же отямився аж через 6 годин після смертельної ДТП і повернувся на місце автопригоди. Попередньо в його крові виявили 0,6 проміли алкоголю. Наразі водія втікача затримали, йому оголосили про підозру. Слідство триває. Жорстоке вбивство у Тернопільському районі. Мертвого і у крові у будинку знайшла матір свого 43-річного сина. Як з'ясували правоохоронці, передувало цьому застілля, алкоголь та сварки між товаришами. У будинку загиблого чоловіки випивали алкоголь. У ході застілля у них виник словесний конфлікт, який переріс у шарпанину. Зловмисник пішов на кухню, взяв ніж і наніс приятелю 18 ударів ділянку грудної клітки. Коли той присів і почав стікати кров'ю, гість ліг спати. Прокинувшись вранці, чоловік не задумався над тим, аби викликати поліцію. Він ще й забрав телефон вбитого, 10 фунтів і покинув місце злочину. За собою замкнув будинок, а ключі згодом викинув. Затриманий у вчиненому зізнався. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Тепловоз з вантажними вагонами травмував чоловіка у Тернополі. Аварія сталася 10 червня близько опівдня на перегоні Березовиця-Тернопіль. Локомотив з зерном вантажністю у 970 тонн рухався з Березовиці до станції Тернопіль. За попередніми даними, 25-річний хлопець спав п'яний біля колії, а машиніст не встиг пригальмувати, бо помітив на повороті тіло чоловіка занадто пізно. З відкритою черепно-мозковою травмою хлопця госпіталізували. Українець врятував потерпілих у масштабній ДТП в Польщі. Як повідомляє Українська служба польського радіо, у неділю 9 червня на автомагістралі неподалік Шецина у Польщі сталася аварія, унаслідок якої загинуло 6 осіб. Унаслідок зіткнення загорілося декілька автівок. Свідки розповідають про героїчний вчинок українця. За їхніми словами, коли Андрій побачив аварію, він вибіг зі свого авто з вогнегасником і допоміг декільком постраждалим. Дуже сильний вогонь був. У машині побачив родину. Жінку і дітей вдалося витягнути. Чоловіка не вдалося врятувати. Загалом учасниками аварії стало 22 людей. 16 із них отримали травми, 4 госпіталізували. Такими були минулі вихідні. Прощаючись, скажу лише, бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!